Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма про головне в деталях. І далі будемо говорити про внутрішні та зовнішні політичні процеси з нашим гостем. В нашій студії перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій, народний депутат України 7-го скликання, доктор філософії з політології. Доброго вечора, пане Василю. Дуже раді вас бачити. На жаль, рідко ви до нас приходите, а дуже багато питань хочеться обговорити. Добрий вечір вам, добрий вечір, глядачі. Дякую за запрошення. Напевно, почнемо все ж таки з діяльності обласної ради, тому що вже 2 роки в умовах воєнного стану працює орган місцевого самоврядування. Як ви оцінюєте її роботу, її ефективність і які головні пріоритети ви ставите як перший заступник голови? Насамперед треба сказати, що обласна рада – це є колективний орган місцевого самоврядування, представницький, до його складу входять 84 депутати обласної ради, і вони працюють на громадських засадах, крім голови, 2 заступників і голови бюджетної комісії. Всі інші депутати приїжджають на засідання постійних комісій, президії, пленарні засідання сесії обласної ради. Особливістю роботи за цей час є те, що крім виконання своїх депутатських повноважень, а раніше це що було? Це зустріч з виборцями, це вирішення питань мажоритарних округів, це питання розвитку території населених пунктів, ну і всі інші ті повноваження, які є відповідно до законодавства України. Зараз все це залишилось. Але додатково є питання, що стосується допомоги нашим захисникам і нашим захисницям. Це крім депутатської діяльності. Кожен по-своєму працює. Хтось волонтерить тут на місці, хтось їздить на схід, на південь України, там в зону бойових дій. Хтось виїжджає за кордон для того, щоб ввести ту чи іншу допомогу. Хтось ще іншим способом допомагає. Тому зараз є така подвійна робота, подвійна відповідальність. Але що важливо, у нас є 11 постійних комісій обласної ради. І всі депутати входять до складу однієї з комісій, крім керівництва обласної ради. У нас не було такого випадку, щоб не відбулося засідання комісії, щоб не було кворуму. До складу президії обласної ради входять 20 депутатів. Це голови 11 комісій, 6 фракцій, керівники, які є представлені в обласній раді, керівництво обласної ради. У нас не було такого факту, щоб не було кворуму, не відбулося засідання президії, чи щоб не відбулося пленарне засідання сесії обласної ради. Тобто, не дивлячись на ці всі обставини, які є, частина депутатів обласної ради сьогодні є у Збройних силах України, частина виконують функцію допомоги, але обласна рада працює, вона дієва. Всі засідання комісії, президії, пленарні засідання відбуваються, всі рішення приймаються, контрольна функція присутня. Тобто обласна рада працює відповідно до Конституції, законодавства України, і це є важливо. Якщо говорити про пріоритети, зрозуміло, що вони змінилися за останні 2 роки. І перший головний пріоритет – це є обороноздатність, захист нашим захисникам, захист нашої державності, допомога нашим захисникам. Вона проявляється як у громадській діяльності депутатів, так і безпосередньо у тих рішеннях, які продукує обласна рада. У нас є 2 головні програми. Це програма мобілізації і програма шефської допомоги Збройним силам України. Взагалом, за минулий 2023 рік, на дані 2 програми, більше 120 мільйонів гривень коштів з обласного бюджету виділено. Наступний такий напрямок, про який я би сказав, це допомога нашим переселенцям, внутрішньо переміщеним особам. Як вона проявляється? До нас часто звертаються керівники територіальних громад про те, що вони використовують ті чи інші свої об'єкти для компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. У поточному 2024 році таких звернень вже менше. А минулі 2 роки таких звернень було дуже багато. Потрібно зробити реконструкцію, потрібно зробити ремонт, потрібно створити умови для проживання таких осіб. І ми з обласного бюджету виділяємо відповідні кошти. Як правило, це йдуть субвенції місцевим бюджетам. І це ще такий один напрямок був важливий для нас. Десь біля 50 мільйонів гривень за минулий рік з обласного бюджету виділено на даний пріоритет. Ще такий важливий напрямок – це питання укриття.
На останній сесії обласної ради ми виділили значну суму коштів на реконструкцію укриття у нашому центрі інфекційних захворювань. Але мова не йде тільки про наші об'єкти. До нас звертаються і керівники територіальних громад, депутати обласної ради звертаються з проханням допомогти в капітальному ремонті, в реконструкції, в будівництві укриттів в наших територіальних громадах. Це питання важливе, воно сьогодні актуальне, але воно буде і надалі важливим, тому що змінюються державні будівельні норми, і ми розуміємо, що всіх, на всіх об'єктах школи, дитячі садочки, об'єкти культури, соціального захисту мають бути укриття. Це вимога часу. І з обласного бюджету виділяються серйозні кошти на даний пріоритет. Звичайно, питання соціального захисту, воно було, є і залишається. Ви знаєте, що починаючи з 2014 року у нас діє програма соціальної підтримки, колись там АТО, потім ООС, тепер російсько-української війни. Там різні категорії громадян отримують допомогу з обласного бюджету. Особливо в тих напрямках, де державний бюджет не виділяє відповідні кошти з державних програм. Це більше 50 мільйонів гривень за 2023 рік по лінії соціального захисту на виконання заходів цієї програми виділено. Це такі основні пріоритети, тому що ніхто не відміняв повноваження по інших галузях. Вони були, є, залишаються, але це є ті напрямки, які раніше менше приділялися уваги, а сьогодні вони є першочергові. Дуже важливою такою галузі є медична галузь, і, звісно, навантаження на неї в часі війни зросло. Якщо говорити про ті лікувальні заклади, які є саме в підпорядкуванні обласної ради, то як відбувається їхнє фінансування і чи вистачає його на всі потреби? Це ще один пріоритет, тому що кількість медичних послуг, які надані в наших обласних лікувальних закладах, за два останні роки збільшилася. І ми розуміємо, чому. Тому що це є послуги, які надані нашим військовим, це послуги, які надані нашим внутрішньо переселеним особам. У нас всього є 22 заклади охорони здоров'я обласного підпорядкування. Чим вони відрізняються? Частина з них має угоду з Національною службою здоров'я України, яка оплачує їм за надані медичні послуги. Їх є 10. Таких. З обласного бюджету ми обов'язково повинні фінансувати тільки комунальні послуги, що ми й робимо. Інші кошти, вони заробляють, надаючи певні медичні послуги. Кількість таких послуг збільшується, якщо брати 2022 рік, 2023 рік, і я впевнений, у 2024 році також збільшиться. Але є в нас і інші заклади, які не законтрактовані Національною службою здоров'я України. Вони фінансуються з обласного бюджету або за рахунок субвенцій з державного бюджету, наприклад, наші санаторії. Це повне фінансування з обласного бюджету. Це, наприклад, наші медичні коледжі, там центр соціального здоров'я, інші. Якщо брати загалом як пріоритет охорона здоров'я, то тільки по одній програмі. По програмі фінансової підтримки комунальних підприємств і комунальних некомерційних підприємств з обласного бюджету минулого 2023 року виділено більше 190 мільйонів гривень. Це ще один важливий пріоритет для нас. Що це за кошти? Це кошти на медикаменти, це кошти на медичне обладнання, це кошти на проведення там капітальних поточних ремонтів, що дає змогу покращити якість надання медичних послуг. Це не є обов'язкові виплати з обласного бюджету. Це є додаткові виплати на розвиток сфери. Оця цифра, вона чітко показує, що медицина в сьогоднішніх умовах для нас є пріоритетом. Вона залишається ним і в поточному 2024 році, тому що звернень є багато, потреб є багато. І кількість наданих медичних послуг, я думаю, що збільшиться на 20-30%. Це по тих прогнозах, які вже сьогодні говорять керівники наших обласних комунальних закладів. А якщо говорити про загалом про комунальні заклади, які підпорядкування обласної ради, то наскільки ефективною є їхня діяльність в умовах війни? І як ви бачите їхнє майбутнє? Якщо загалом говорити про їх кількість, то їх є більше 120. Там, де обласна рада є власником і засновником. Це різні.
ну, якщо там от в охороні здоров'я їх є 22, в освіті десь біля 40, в соціальному захисті десь 13 їх є, у культурі біля 20. Як правило, 90% з них органом управління є обласна державна адміністрація, ну, відповідні департаменти, там освіти, охорони здоров'я, культури, спорту і так далі. Вони всі або є бюджетними установами, фінансуються з обласного бюджету, або, якщо охорона здоров'я, ми говорили з вами, законтрактовані з Національною службою здоров'я, отримують кошти за медичні послуги, або отримують субвенції з державного бюджету, наприклад, освітянська субвенція, або, можливо, ще буде як фінансова така підтримка з обласного бюджету. Але є небагато, їх є 12, органом управління, яких є не обласна державна адміністрація, а обласна рада. Тоді органом управління є наглядова рада, яка утворюється з числа депутатів, і вони здійснюють управління. От якщо говорити про їх особливість, то тут, як правило, 2 роки назад всі вони були на самофінансуванні. Вони заробляли кошти для того, щоб собі виплатити заробітну плату, понести інші витрати, заплатити податки і ще й перерахувати прибуток в обласний бюджет. За останні 2 роки ситуація змінилася. Це, наприклад, наші там бюро технічної інвентаризації, таке підприємство, як «Проексперт», яке займається експертизою проєктів, комунальне підприємство «Будінвест», навчально-курсовий комбінат, «Облагроліс», Дністерський регіональний ландшафтний парк і так далі. Зараз ситуація ускладнилася, тому що ту кількість послуг, яку вони надають, її не завжди вистачає для того, щоб підприємство функціонувало. Тому ми прийняли обласну програму підтримки наших комунальних підприємств і допомагаємо їм для заробітної плати. Чи буде це цього року? Це питання, це буде залежати від фінансової ситуації, але робимо ми це для того, щоб зберегти підприємство, щоб зберегти людей, щоб люди мали можливість отримати заробітну плату, відповідно сплатити податки, в тому числі в обласний бюджет. Тому якщо підсумувати, то всі підприємства є, вони працюють, і працюють навіть ті, які в умовах воєнного стану, ну, мають таку свою особливість, і не завжди вона відбувається позитивно. Але ми намагаємося, щоб ця система була збережена, тому що насправді вони всі потрібні. Вони потрібні для надання тих чи інших послуг мешканцям Прикарпаття. Справді важко прогнозувати, як складеться цей рік. Вже переходимо тоді до більш таких глобальних питань, тому що цей рік він важливий. Хоча б тому, що в багатьох країнах відбуваються вибори і світ такий на межі нестабільності, попри те, що маємо війну. Як ви бачите перспективи України в цих умовах і, власне, як ви бачите напрямки зовнішньої і внутрішньої політики в таких умовах? Так, ви добре кажете, що 2024 рік, він такий дуже непростий, в багатьох аспектах він буде визначальним. І тут є декілька факторів. Ну, перший – це той, що ви назвали, політичний фактор. Тому що десь більше 70 країн мають відбутися вибори. І такі визначальні країни, як Сполучені Штати Америки, вибори президента, там Європейський Союз, вибори Європейського парламенту. Що може по-різному вплинути на ситуацію. І ми розуміємо, що зараз фактично ми маємо 2 табори. З однієї сторони це демократичний світ, світ, який сповідує ідеологію такої ліберальної демократії, це там, де права і інтереси людини на першому місці. Цей світ об'єднався, він підтримує нас, але є інший світ, авторитарний, світ диктатури. І дуже важливо, аби після оцих виборів ми зберегли оцю коаліцію. А якщо б ми змогли її розширити, це було б ідеально. Дуже важливо, щоб не зменшилася оця демократична коаліція, аби в силу результатів виборів якісь країни не перейшли в інший табір, чи не стали країнами, які змінять оцінку російсько-української війни і ту міжнародну політичну підтримку, яка сьогодні є. Тому політичний фактор, він є важливий, він, напевне, визначальний.
і багато в чому буде залежати від їх результатів, яка буде ситуація надалі. Але не тільки політика, але й економіка. Тому є і економічний фактор, бо це постковідна економіка. Ми добре з вами знаємо той економічний спад, який відбувся внаслідок ковіду. І зараз є дуже багато економічних ризиків. Питання міжнародної торгівлі, питання накладення санкцій на окремих країн, питання банківської політики, виросли відсотки кредитів, які надаються, ринок праці змінився, і то так змінився суттєво. І це все впливає на те, що ріст світової економіки зменшиться. А зменшиться ріст світової економіки, ми розуміємо, що це погіршить ситуацію. Погіршить ситуацію в світі, в Європі, в інших країнах. І це все може по-різному впливати. Тому, насправді, 2024 рік, він для нас є важливий. І те, що ви сказали в своєму запитанні, тут залежить, яку політику має проводити Україна для того, щоб ті ризики зменшити і для того, щоб адекватно реагувати на ті чи інші виклики, які будуть. Якщо говорити про внутрішню політику, знаєте, мені от сподобалося гасло, яке нещодавно ми озвучували, коли відзначали День Соборності України. Ми говорили про те, що наша єдність – наша зброя. То я думаю, що найважливішою внутрішньою політикою України – це має бути політика єдності. Все зробити для того, щоб суспільство об'єдналося. Зараз дуже багато проводиться різноманітних таких робіт, заходів, діяльності, навпаки, аби розділити наше суспільство по різних питаннях. Питання мобілізації, питання інших. На чому може будуватися наша внутрішня єдність? Внутрішня єдність може будуватися і базуватися на принципах справедливості. Якщо українське суспільство буде відчувати, що політика є справедливою, то вона об'єднає. Якщо буде відчувати, що от нема цієї справедливості, ну то зрозуміло, що єдності буде менше. А нам обов'язково це сьогодні є найважливіше, починаючи від наших Збройних сил України і закінчуючи повністю тотальною підтримкою їхньої діяльності. Тому оцей баланс, який має бути в українському суспільстві для того, щоб працювала економіка, економіка дозволяла нам втримувати, фінансувати українське військо і повністю працювати на перемогу. Головне тут дійсно це є наша соборність, наша єдність. Але цього недостатньо, бо є зовнішня політика, як ви сказали, а зовнішня політика це вона повинна бути дуже гнучкою. Тому що ми не знаємо всіх тих ризиків, які можуть виникнути у 2024 році. Але наше завдання єдине. Ми маємо максимально зробити все для того, щоб Україна отримала якнайбільше підтримки військової, зброєю. І не просто підтримки, а це має бути високотехнологічна зброя. Бо чим більше ми зброї такої отримуємо, тим менше буде жертв українських воїнів. Війна в 21 столітті – це має бути не війна людського ресурсу, а має бути війна технологій, війна роботизованих систем. І саме таку зброю ми сьогодні потребуємо. Якщо б ми її вже сьогодні отримали, то я думаю, що сьогодні результат був би зовсім інакший. От наше завдання – бути на крок попереду ворога, бути кращими в озброєнні, бути кращими в фінансах, бути кращими у новітніх технологіях. І це завдання, в першу чергу, є завданням нашої зовнішньої політики. Якщо ми зможемо цього добитися, я вірю, що ми зможемо, тому що для цього працюють всі, і влада, і опозиція, тоді ми адекватно будемо реагувати на ті виклики, які в нас будуть, і тоді ми швидше досягнемо перемоги і зменшимо українськими втратами. Зараз дуже багато говорять про затяжну війну, цей термін використовують, хоча ніхто, напевно, не конкретизує, наскільки затяжно. Тобто, чи ми говоримо про роки, чи про десятиліття, чи про ще більший термін. З іншого боку, зовні ми чуємо про якісь заклики до переговорів, до якогось заморозки конфлікту. От як ви бачите, якщо ця війна буде затяжною, то в якому форматі вона буде продовжуватися? Такому, як ми маємо зараз, чи можливо воно буде якось зменшувати інтенсивність, чи можливо воно поки наростати?
Сьогодні прогнозувати – це така річ дуже невдала, бо ми розуміємо з вами, ніхто не може спрогнозувати, і сьогодні експерти над цим працюють, і чітко сказати, як воно буде, це буде однозначно важко сказати. Але ми добре розуміємо, що робити її затяжною у великому вимірі часу не потрібно. Максимально треба намагатися отримати те, що сьогодні для України необхідне. На жаль, ми сьогодні отримуємо, але отримуємо не все і отримуємо невчасно. Якщо ми зможемо все це отримати, тоді війна не буде довгою, вона закінчиться швидше, вона закінчиться нашою перемогою. І я знаю, що сьогодні Україна чітко на порядок денний поклала, показала, що нам необхідно для того, щоб цю перемогу пришвидшити. Якщо це відбудеться, а ми віримо, що воно так і буде, бо у нас нема іншої альтернативи, у нас дійсно нема плану «Б», у нас його не існує, у нас є тільки план «А», він буде реалізований, ми отримаємо те, що ми маємо отримати, і це дасть змогу нам скоротити оцей час, зменшити наші втрати і отримати перемогу за рахунок новітньої технологічної інноваційної зброї. Ці безпекові договори, які Україна підписала, такі двосторонні безпекові угоди з різними країнами, в першу чергу західного світу, чи вони є оцим шляхом цієї допомоги? Як ви взагалі їх оцінюєте, їхню перспективу? Тому що багато хто починає порівнювати з Будапештським меморандумом. Це таке неприємне порівняння. Неприємне порівняння, так. Ми вже підписали, по-моєму, 6 таких договорів. Перша – це була Велика Британія, потім в Мюнхені на конференції чи перед конференцією Німеччина-Франція, ну і тепер Данія, Італія і Канада. 6 ми таких договорів підписали, анонсується наступне підписання договорів. Ну, перше, зразу треба сказати, що ці договори не є договорами гарантій. Гарантією може бути тільки вступ України в НАТО. Тому що чітко у Північно-Атлантичному альянсі розписані гарантії безпеки. Коли напад на одну з країн вважається нападом на альянс, і оборона йде всім альянсом території тої чи іншої країни. Тому говорити про це, що це є угоди безпеки, не можна. Вони не є угодами безпеки. Вони є такими проміжними угодами. Але з іншої сторони, ви нагадали про Будапештський меморандум. Це не є Будапештський меморандум. Тому що в Будапештському меморандумі, ми його всі читали, він невеликий, насправді там не йдеться про якусь конкретику. Там йдеться просто, що Україна має позбутися ядерної зброї, натомість Україні ніби гарантують, що Україна не зазнає зовнішнього нападу. Ну, як бачимо, вони не спрацювали. Ці договори, швидше за все, є такими договорами зобов'язань, коли кожна країна зобов'язується виконати певні умови. Вони підписуються на 10 років, на кожен рік передбачається там і фінансова складова, і військова складова, що дуже важливо. Питання відновлення, питання військово-промислового комплексу в Україні. І кожний договір з кожною країною є інший. От я читав, порівнював з Францією і Німеччиною. Це два різні договори. Якщо в одному договорі пише, що країна розуміє і готова сприяти майбутньому вступу України в НАТО, то в іншому договорі цього немає. Німеччина не прописала норми у своїй угоді. Але загалом їх треба оцінювати позитивно, оцінювати як такий проміжний етап до вступу України в НАТО. Один ризик є. Це є договір, який не передбачає ратифікації. По крайній мірі, я ніде не зустрічав, що вони мають бути ратифіковані. А якщо вони не ратифікуються, то це вони також швидше є як політичні угоди. Після ратифікації вони стають юридичними угодами. Тобто це стає частиною внутрішнього законодавства країни, яка ратифікувала. У кожної країни своє законодавство про ратифікацію. В однієї країни це необхідний крок, в іншої
не обов'язково. Процедура різна. Нератифікація не означає, що цей договір буде недієвий, що він на папері. Але якщо б вони були ратифіковані, то згідно юридичних норм це було б набагато краще. Тобто це є політичне зобов'язання певної країни, але не юридичне зобов'язання. Будемо надіятися, що ці безпекові угоди, вони не замінять запрошення України в НАТО, на яке ми всі надіємося, хоча вже багато експертів говорять, що не буде цього запрошення на Вашингтонському саміті. Ну, побачимо, надіємося, що буде, бо це дуже важливий крок був би для України. Але в будь-якому випадку краще, щоб були ці угоди, ніж щоб їх не було. І це є крок вперед. Тому оцінюємо їх позитивно, але не треба мати ейфорію, що це безпека вже от нам гарантовано. Насправді ні. Це гарантоване зобов'язання допомогти Україні. Гарантоване більше політично, як юридично. Тобто, якщо умовно міняється уряд і самі Німеччині чи Франції, то наступний уряд може якось по-іншому цього угоду трактувати? Чи по-іншому підписувати? Можливо, все. Надіємося, що є принцип наступності влади, особливо в демократичних країнах він є, і наступний уряд мав би продовжувати виконання таких угод, не можуть зазнавати змін, але гарантія про те, що ці угоди є юридичною нормою, які не можуть бути змінені чи не можуть бути викинуті, на жаль, у цих умовах, без відповідної ратифікації таких гарантій немає. Справді, можливо, все. І ми бачимо от те, що відбувається зараз в стосунках між Україною та Польщею, зокрема на нашому кордоні. Як ви розцінюєте ці це економічні труднощі, це політичні провокації, це внутрішня польська ситуація? Чи, можливо, це, ну, скажімо так, недобросовісність наших аграріїв чи наших підприємців, які якимось чином підривають, дійсно підважують економіку сусідньої країни? На початку повномасштабного вторгнення ми побачили такий яскравий приклад дружби, підтримки. Ну, Польща – це була одна з тих країн, яка найбільше підклала плече допомоги і Україні, і нашим біженцям, переміщеним особам. І це все було щиро, бо я був там, я бачив наших людей, бачив ту підтримку, бачив відношення до нас. Я вам хочу зразу сказати, що нам не треба плутати відношення до України, допомога Польщі нам внаслідок російської агресії і з тої ситуації, яка зараз є. Соціологія показує, що поляки майже там 60 з чимось відсотків, майже 70 відсотків продовжують підтримувати Україну, продовжують допомагати Україні, і вони вважають, що сьогодні Росія є агресор і їхнє завдання допомогти Україні як країні з демократичного світу перемогти Росію. Це правда, так воно є. Друге це питання, яке є, це так трошки, знаєте, відділяється від економіки, тому що ви знаєте, що не змінилося законодавство Європейського Союзу, воно стало трохи жорсткішим щодо аграрних виробників. І там вплинуло на їхню конкуренцію. І ми бачимо ситуацію по всій Європі, що відбувається, в тому числі у Польщі. І от вони сьогодні, аграрники, сприймають Україну як такого серйозного конкурента у сільському господарстві. Воно дійсно, то є правда, то дійсно так є. І тут більше політика. Чому це питання не врегульовується? Ми це все з вами добре розуміємо. Тому що у квітні місяці, там 7 квітня, у них будуть місцеві вибори. І як одна політична сила, так і друга політична сила розуміє, що це їхні виборці. І сьогодні вони намагаються не діяти так надто жорстко щодо них. І це відбивається на тих подіях, які ми маємо. І, на жаль, інша соціологія показує, що більшість польського суспільства підтримує аграрників і підтримує перевізників у цих питаннях. Тому тут не тільки питання економіки, тут і питання політики. І багато поляків вважають так, підтримка України – це одне, і ми будемо це робити, ми готові підтримувати, а тут захист власних інтересів, тут захист власного товаровиробника, тут ми будемо боротися. Я думаю, що вони знайдуть в собі сили навести там порядок, тим більше Україна готова до цього. Ми не просто сказали, що ми готові зустрітися. Ми конкретно надали план дій по врегулюванню цієї ситуації. Там уряд наш був і чітко сказали, що ми готові зробити таких 5 кроків.
щоб вирішити це питання, але Польща також повинна піти на зустріч. Треба змінити ситуацію таким чином, щоб ця ситуація пішла на користь як Польщі, так і Україні. Щоб товаровиробники в Польщі, в Україні, аграрники, вони відчули, що співпраця є взаємовигідною. Тому що насправді, якщо подивитися, то Польща експортує в Україну товарів на 10 мільярдів євро, а Україна в Польщу на половину. Тому така ситуація, в першу чергу, вона негативно відбувається на польській економіці, в тому числі на українській. Але на українській економіці відсоток, він набагато менший. Тому що через Польщу там йде тільки 5% нашої аграрної продукції, інша йде на зовнішні ринки через інші шляхи. Тому, от якщо вдасться відкинути політику, а економічно сісти, я думаю, що можна напрацювати спільно з Європейською комісією, бо Польща є частиною Європейського Союзу, і тут грають правила не тільки внутрішнього законодавства Польщі, але і законодавство Європейського Союзу. Тому спільно з Європейською комісією можна відпрацювати такі економічні важелі, коли така політика, політика торгівлі буде взаємовигідною, як для України, так і для Польщі. От над цим і треба працювати, і Україна до цього готова. На жаль, Польща сьогодні не зовсім до цього готова. Власне, ми ж маємо і угоду про асоціацію з Євросоюзом, і угоду в умовах світової, в рамках світової організації торгівлі. Тобто, на вашу думку, ця ситуація регулюється вже після, вже в квітні місяці, після виборів, швидше за все? Наскільки я знаю, польська сторона запропонувала початок переговорів до вирішення даного питання кінець березня. Ну, так було з їхньої сторони, така дата прозвучала. Якщо це дійсно буде так, ну, то це зрозуміло, що це буде початок переговорів і врегулювання цієї ситуації. Ми можемо прогнозувати десь на квітень, якщо ситуація не зміниться до того часу. Хоча надіємося, що чим швидше вона буде вирішена, тим це буде краще як для Польщі, так і для України. Ну, і маємо пам'ятати, хто з цього користає. З цього користає не Європа, не Польща, не Україна, а наш спільний ворог з цього користає. І навпаки, вони ще й намагаються всіляко посприяти, аби таких конфліктів було більше. Ну, якщо переможе здоровий глузд, то, можливо, це буде швидше. Якщо ні, ну, то я бачу приблизно такі часові рамки. Будемо сподіватися. Василь Іванович, цими днями у нас такі збігаються сумні дати. Тобто кінець лютого, це ми згадуємо і 10 років початку російсько-української війни, ми згадуємо найтрагічніші події на Майдані. Ви, як людина, яка тоді була в парламенті, як людина, яка була безпосередньо учасником протестів на Євромайдані від початку, що ви кажете тим, хто заявляє, що якби не Майдан, якби не Революція Гідності, то війна би не почалася, ми б якось по-іншому збудували свою політику? Так, я у 2014 році тоді працював у парламенті, був народним депутатом, тоді 7-е скликання було, тоді представляв в українському парламенті виборчий округ, Снятинщина, Косівщина, Верховинщина. Народні депутати безпосередньо участь приймали, ви знаєте, ці наші тоді робочі групи, чергування, всі через це пройшли, акція починалася набагато швидше. І блокування трибун, акція «Повстань Україну». Я пам'ятаю наші поїздки по всій Україні, в тому числі в Донецьк. Пам'ятаю цю акцію Івано-Франківську, яка відбувалася, десятки тисяч людей, які були. Що я можу сказати тим, хто так говорить? Я думаю, що тут треба по-іншому сказати. Якщо б не Майдан, якщо б не Революція Гідності, не було б України. Вона би була, ну, так приблизно, як Білорусь. Тому що в 2010 році, коли Янукович виграв президентські вибори, все стало на своє місце. Він повністю був керований Москвою. Дуже багато агентів, які займали великі державні посади. Фактично, управління було зовнішнє, з Москви, і ми це з вами добре розуміємо. І це, до чого воно призводило, відмова від євроінтеграційного курсу, орієнтир на Москву і так далі, і так далі. І воно мало закінчитися дуже простим. Україна, можливо, формально ми б і були, так як Білорусь, але насправді ніякої незалежності приблизно би і не було. Тому Україна відбувалася і відбувається зараз, і ця боротьба за незалежність якраз і є в результаті Майдану. Так, вона продовжується 10 років, але вона і до того часу була. Різні етапи, ми це з вами добре розуміємо. Постійна війна з Росією за незалежність України. Але знаємо одне,
що за нами правда, за нами весь демократичний світ. Ми маємо можливість зараз дійсно стати незалежною, демократичною, європейською державою. І нашому поколінню випав такий шанс. І саме 2014 рік – це був початок. І я думаю, що Бог нам допоможе, і разом всі, світ нам допоможе, і ми самі зможемо так зробити, що ми зможемо сказати, що Україна дійсно є українською, дійсно є незалежною, а не під владою північного васалу. Тому, якби не 2014 рік, ми би не мали України. А так, ми зараз за неї боремося, ми обов'язково переможемо і ми обов'язково її отримаємо. Я думаю, що так розцінюють ті події і всі події, які зараз відбуваються, люди, які розуміють, які все це аналізують, які відчувають Україну своїм серцем. А що, на вашу думку, є головним здобутком у цих 10 років і загалом Революції Гідності? Головним здобутком, що ми сьогодні намагаємося отримати все те, що називається у нас в Конституції правова, демократична Україна. І головним здобутком є те, що ми не стали авторитарною державою, ми не стали державою диктатури. Ми є демократична держава. І ми на цьому шляху є. І ми маємо шанс сьогодні. У нас би вже зараз шансу не було, повірте мені. Якщо би не ті перші події, і якщо би не ця вся десятирічна боротьба, яка є. І це є найважливіше, що ми можемо, прийде час, і ми скажемо, що ми є країною Європейського Союзу. Ми є країною НАТО. А це є зовсім інший рівень. Це рівень життя, це рівень добробуту, це рівень безпеки, це рівень дотримання прав, інтересів людей, це рівень свободи у нас. Тобто це інша держава. Це держава, до якої ми прагнемо. Оце найважливіше, що ми не втратили такий шанс. Ми його ще не здобули, ми ще його не завоювали, але ми маємо цей шанс. І ми обов'язково його досягнемо. Якщо б не ті події, то ми б вже цього шансу не мали. І сьогодні ми б про це вже не говорили. Можливо, навіть і боялися би про такі речі говорити. Напевно, так. Дякую. Дуже дякуємо за розмову. Василь Гладій, перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради, був нашим гостем. Дякую глядачам за увагу. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. До побачення.